Єлизаветі 14 років. Вона прийшла за першим в її житті документом – паспортом. Записалась в електронну чергу, потім завітала до міграційної служби в призначений час, написала заяву, зробила фото та надала свої відбитки і підпис. Документ отримає вже за місяць. Я сьогодні подаю документи на паспорт, трудності не виникло. Спочатку записались на прийом, потім прийшли, подождали, і... ID-картку та закордонний паспорт можна отримати і через міграційну службу, і через ЦНАП. Співробітники міграційної служби радять заздалегідь збирати необхідні документи і приходити для оформлення посвідчень вже з ними. Одна з переваг міграційної служби – електронна черга. Особа має можливість як прийти у живу чергу, в будь-який час, коли їй зручно, зачекати і отримати свою послугу, подати документи. Також особа має можливість зайти на офіційний сайт Державної міграційної служби, вибрати свій підрозділ і зареєструватись в той час, який їй зручний. ЦНАПи ж не всі можуть похвалитися електронною чергою. Вона є лише в центрах адмінпослуг великих міст. Ціни на документи та строки їх отримання і в міграційній службі, і в ЦНАПах однакові. Оформлення ID-картки займає 20 днів і коштує 345 гривень. Терміновий документ видають за 10 днів і вартує він дорожче – 471 гривню. Виготовлення закордонного паспорту протягом тижня обійдеться у 1034 гривні, за 20 днів – у 682 гривні. ЦНАП співпрацює з міграційною службою. В ЦНАП є можливість отримати закордонні паспорти та ID-картки. Також в нашому ЦНАПі є можливість сплатити за послугу на місці через посттермінали. Андрій нещодавно переїхав до Слобожанської громади. Прийшов до ЦНАПу поміняти закордонний паспорт. От приїхав, все так достатньо швидко, удобно, як би. Уговорили поміняти права, у мене права старого образця були, от зараз міняю. І уговорили поміняти паспорт на ID-паспорт. Тобто, в принципі, мені все удобно, все подобається, все швидко. 2019-го мешканцям Дніпропетровщини видали 382 тисячі біометричних документів, 285 тисяч – через міграційну службу та 97 тисяч – через ЦНАПи. Олександра Філько, Костянтин Кесар, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».